У Віталія вимикають світло за графіком. Ввечері майже 10 плюс-мінус хвилин і включають, як треба. А Вероніка скаржиться, що ні. У нас нема графіка відключення, по-разному відключають. На Дніпропетровщині, як і в інших областях, споживачі поділені на 6 черг, кажуть у ДТЕК Дніпровській електромережі. Як зрозуміти, за яким принципом діють графіки? Є три зони. Сіра триває 4 години, у цей час електроенергії немає. Біла – 2 години, світло гарантовано є. І світло-сіра зона – на 3 години. У ній можливі відключення. Чому зараз світло почали вимикати частіше? Запитуємо в енергетиків. Коли вводиться, в нас там вводилась одна черга, там дві черги, то графік був більш-менш стабільний. І якраз це було там 4 години немає світла, 8 годин є світло. І останнім часом оператор системи передачі на Укренерго почав надавати команду вводити 3 черги, а з понеділка було декілька команд по введенню 4 черг в час найбільшого навантаження. Проте енергетики кажуть, у середньому на добу кожна з черг має бути щонайменше по 12 годин зі світлом. Якщо ж електроенергія не увімкнула за графіком, напевно у вашому будинку аварія. Аварійних ситуацій уникнути неможливо, тому що навантаження при включенні будинку дуже велике, тому що всі вмикають все, що можна, щоб встигнути за ці 2, 4 чи 5 годин, залежно від черги, намагаються зробити все, що можливо. Тим часом експерти з енергетики наголошують, хоч вимкнення світла триватимуть і надалі, утім опалювальний сезон ситуацію не погіршить. Немає підстав казати про якісь поглиблення кризи чи збільшення тривалості вимкнень. Ось ці 8-12 годин на добу, вони з нами надовго, але їхня кількість не буде ані збільшуватися, ані зменшуватиметься, виходячи з тієї ситуації, що склалася на сьогодні. За графіками відключення світла фахівці рекомендують стежити на сайті ДТЕК або у чат-боті компанії. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».